Добрий ранок, ми з України. 10 листопада. О, я прийшов зі своїм чорним спецназом. Далі шукати всякі штучки, які нам треба. Так, то камазовський мотор від летів. А то ми забрали. От, купа градиків. Так. Дивіться, добре під ноги, хлопці. Отако наша працює арта. Після чого лишаються смажені бурят з москаликами. Є дуги? Де є дуги? О, є дуги в натурі, все, вже є нас дуги, вже буде на КамАЗа дуги. О, якось так і служимо. Отак встановлюємо. Сєпорський ленд-ліз.